Люди приїжджають до Чернівців поодинці і цілими сім'ями. Їх поселяють у таких гуртожитках. Умови тут не супер сучасні, утім ніхто не нарікає. Люди раді, що поїхали подалі від вибухів і стрілянини. Луганчанин Вадим поїхав з рідного міста практично без речей, але взяв свого ноутбука. Стрічки новин перечитує щопівгодини, сподівається на добрі звістки з Луганська. Так, за бойовими і за подіями, за ситуацію якби в рідному місті. У цій кімнаті гуртожитку Чернівецького політехнічного коледжу живе троє чоловіків. Познайомилися тут. Кожен вибирався з зони бойових дій з труднощами. Визнають, приїхали, щоб спершу облаштуватися, а потім перевезти сюди свої сім'ї. Моя жінка з дитиною в п'ятницю вже взяли на потяг білети, теж виїжджають, тому що бойовики постійно устраюють обстріли вже. Тож для Олексія проблем побільше є. Потрібно просити дирекцію коледжу виділити окрему кімнату для сім'ї. Сюди чоловіки їхали практично без речей першої необхідності. Доведеться звикати, ділити спільне добро, як брат з братом. Ми їм видали тарілки, ложки, каструлі, що таке, що необхідне. А там кімнату дали, в кімнаті стільки бельо, постіль. Цим людям відверто поталанило з дахом над головою, кажуть у міському центрі волонтерського руху. Житло, яке було вільне або надавали небайдужі чернівчани, зайняли раніше кримчани. Дачі, які далеко від центру міста, і ті зайняті. Більшість житла, яка ще є, це є сільська місцевість. А в місті житла немає, однозначно. Немає ні квартир, немає вже тих хазяїв, які брали до себе, тому що хто взяв, а інші просто не проявляли такого бажання. У цьому гуртожитку 8 кімнат надали переселенцям. В кінці коридору – пральня, душова кабіна, туалет. Гуртожитку пішли на непопулярний крок – потіснити власних студентів і віддати цілий поверх біженцям. Да, ми безкоштовно надаємо житло, але надалі вирішувати свої побутові, фінансові питання, продовження проживання, продовження працевлаштування – це особисто кожного справа. Але, на жаль, не всі це роблять. І ми побачили на прикладі тих навіть людей, які живуть у нас, що дехто приїхав дійсно, бо біда, а дехто приїхав, скориставшись моментом. Ніхто з цих людей не знає, скільки доведеться жити за майже 1500 кілометрів від рідного дому. Луганчанин Сергій з дружиною знайшли роботу. Гроші потрібні, щоб у майбутньому орендувати квартиру, гуртожиток тимчасовий. Вона вже знайшла роботу, ось другий день вже працює, у мене теж обіцяють взяти. Щодня з Луганщини і Донеччини прибуває до Чернівців за 20 людей. Волонтери припускають, прибулих більше, частина не реєструється або їдуть до родичів або друзів. Утім, зареєструватися у волонтерському центрі варто, щоб мати гарантію соціального захисту. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.